Пані Тетяно, чим займаються люди у Залізному? Яке працевлаштування? Які можливості для зарібку? Ну, взагалі, в самому Залізному тут немає нічого не робити. А люди їздять, ті, хто хочуть, на бекон. І є ще шахти. Бекон – це м'ясокомбінат, так? М'ясокомбінат, так. М'ясокомбінат. Він де знаходиться? Не доїжджаючи до... Ой, як же ж... Покровська. Не доїжджаючи до Покровська, то там знаходиться. І або шахти дві працюють, і ще то люди там працюють. А багато таких, що взагалі так підробляють, навіть є група така турецька барахолка. І там люди підробляють такі, хто хоче робити, це ж таки треба казати це. Такі об'явлення, що можу копати огороди, можу там робити щось там, підбити забор чи що такі от. І доволі вони часто такі. Я вже чую, сьогодні будучи тут, у котре розділяється період до війни і вже тепер період війни, так? Наскільки кардинально вплинула от війна на це селище? Дуже, дуже сильно. Да. Ну, але воно і до війни воно вже... Не було прогресивним. Не було прогресивним, да, так. Люди сильно виїхали? Населення виїхало на початку війни? Я не з самого початку тут, пізніше ж приїхала, але виїжджали так, пішли виїхати. А є такі, що ну, куди їхати? Багато людей похилого віку, які південне, то там взагалі виходить вже лінія фронту. І... Південне – це мікрорайони в Залізному? Це ні, це СНТ. Угу. То воно взагалі поруч знаходиться з лінією фронту, і там багато людей теж таких похилого віку проживають. Їх тобто ті, хто зміг виїхати, виїхали. Так. Лишилися фізично неспроможні, так? Так, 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 так. Там взагалі тільки, там навіть дітей вже там дуже, не знаю, 5-6 там, хто до бабушки там приїжджає, може так. Таня допомагає, крупи дають. Спасибо, Танечка, дай Бог я здоров'я. Ну, Танечці привезли крупи ці волонтери з Рівненської області, з Дубровицького району і з Володимирецького району. Танечка все допомагає нам. А так у нас не вистачає ні круп, нічого. Кроме спасибо церкві нашій, Таня.